Є в росіян проблема з мобілізацією. Партизани наші пишуть, що їхні люди, тобто партизанські люди наші, були впроваджені у 810-ту окрему бригаду морської піхоти, яка власне базується в Криму, і нагадаю вам неодноразово власне в цю базу прилітало. І вони кажуть, що там відповідно і вона дислокована в козачій бухті, місто Севастополь. Вони поділилися інформацією про колосальні проблеми із набором особового складу для несення служби. Як повідомляють партизани руху, «Атеш», рекламні щити із закликом іти служити російським окупантам не принесли належного результату, оскільки кремчани не бажають брати участь у злочинній війні. Анонсували заяви Міноборони Російської Федерації про можливе розширення бригади до дивізії. І оця от анонс зазнав краху. Також у партизанському русі повідомили, що інформація вже знаходиться у Сил оборони України. Також Головне управління розвитку. Вони соні нас ньюзмейкер, тому що вони і добряче строхнули Росію, вдарили по критичній військовій інфраструктурі. каже наступне: що складна безпекова ситуація на території тимчасово окупованого Криму спричинила масове скасування турів на відпочинок на. Курортних півострова півострові про це повідомляє головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними ГУР від організованих на червень поточного року турів в окупованому Севастополі, відмовилося майже 80% росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих потівок у минулому місці склав понад третину. Передусім, росіяни, які передумали грітися на захоплених кримських узбережжях, тривожить спричинена. Окупацію складна безпекова ситуація, зауважили у розвідці. Зазначається, що серед іншого на масову відмову громадян РФ від відпочинку у Криму вплинула ненадійна і смертельно небезпечна робота протиповітряної оборони загарбників. Ще одним фактором ризику є незаконно збудований Керченський міст, який залишається основною артерією для туризму з Росії і використовується Москвою для воєнної логістики. Ну і загалом хочу вам сказати, що а всі удари по Криму по критичній військовій інфраструктурі вони справді так дуже добре тривожать і Кремль, і відповідно Путіна і самих росіян, тому що місто Керченське, незаконна прибудова регулярно перекривається. Там влаштову інколи черги машин можуть бути тисячу, півтора тисячі, дві тисячі машин. Вони просто стоять їм заборонено їхати, тому що є загроза удару. Чи то беками нашими, чи то дронами з повітря, чи то ракетами, І хочу наголосити, що навіть не приліт або не використання, а сама Тривога повітряна тривога, яка регулярно лунає в Криму, і окупанти дуже добре знають звук тривоги в нашому е, півострові. Відповідно, це теж хороший результат, тому що це паралізує їхній рух, навіть якщо немає прильотів. А це впливає на логістику на постачання на фронт. Ну і от підсумок, так росіяни під українським сонцем в Криму грітися не мають бажання і правильно, нема чому взагалі я би пропонував їм пошвидше виїздити. Хочу також нагадати, топ тема вчорашнього та сьогоднішнього, та й найближчих тижнів так, це те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вирішив офіційно покинути передвиборчу гонку. Так, от Володимир Зеленський вже відреагував на таке рішення Джо Байдена. Президент України Володимир Зеленський подякував президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену за непохитну підтримку боротьби нашої країни за свободу. Про це Зеленський написав у мережі ікс. Цитуємо за останні роки було прийнято багато сильних рішень, які запам'ятаються як сміливі кроки, що їх зробив президент Байден у відповідь на складні часи. І ми поважаємо його сьогоднішнє важке, але сильне рішення. Зеленський також наголосив, що ми завжди будемо вдячні за лідерство президента Байдена, який підтримав нашу країну в найдраматичніший момент в історії, допоміг нам запобігти путінській окупації і продовжує підтримувати нас. Протягом всієї цієї жахливої війни президент України зауважив, що нинішня ситуація в Україні та в Європі є не менш складною, і ми щиро сподіваємось, що подальше сильне лідерство Америки не дасть російському злу досягти успіху чи результатів своєї агресії.